Українці, українки, всі наші захисники і захисниці, сьогодні наша держава і увесь цивілізований світ досягли важливої домовленості. Є угода, яка дозволяє розблокувати українські порти і відновити український аграрний експорт. З першого дня повномасштабного вторгнення Росія робила усе, щоб не просто закрити для України доступ до моря, а знищити сам потенціал нашого експорту, портову інфраструктуру. Нашу залізницю, склади та елеватори ми цього не дозволили. І зараз не тільки можемо відновити роботу наших портів на Чорному морі, але й зберігаємо для них потрібний захист. Це відпрацьовано з нашими військовими і з нашою розвідкою. Військові запевнили мене у стовідсотковому контролі підходів до наших портів. Довгий час всі деталі підписаної сьогодні в Стамбулі ініціативи обговорювалися з нашими ключовими міжнародними партнерами і Організацією Об'єднаних Націй. Багато лідерів були залучені до того, щоб вдалося відновити наш морський експорт. Я вдячний генеральному секретарю ООН Антоніо Гутєрішу та президенту Туреччини Ердогану за їхні зусилля. Текст підписаної сьогодні документа опублікований. І кожен може ознайомитися з його пунктами. Вони цілком відповідають інтересам України. Перше, близько 20 мільйонів тонн минулорічного врожаю зернових підуть на експорт. Цьогорічний врожай, а він вже збирається, також можна буде реалізувати. Це доходи фермерів усього аграрного сектору і державного бюджету. Це робочі місця, це кошти для посівної наступного року. У нас зараз вже в наявності зерна приблизно на 10 мільярдів доларів. Друге, нарешті є шанс знизити гостроту продовольчої кризи, яку спровокувала Росія. Є шанс не допустити глобальної катастрофи, голоду, який міг призвести до політичного хаосу в багатьох країнах світу, в тому числі в країнах, які нам допомагають. І третє це чергова демонстрація того, що Україна здатна вистояти у цій війні. Важливо, що у територіальних водах України все буде контролюватися саме нашою державою. І для усіх зрозуміло, що з боку Росії можуть бути якісь там провокації, якісь намагання дискредитувати українські та міжнародні зусилля. Але ми довіряємо ООН. Тепер це їх відповідальність. І наших міжнародних партнерів гарантувати дотримання домовленості. Я хочу подякувати усім нашим воїнам, які очистили від ворога зміїний, захищають Одесу і Миколаїв, поступово просуваються в Херсонській області, звільняючи нашу територію. Дякую кожному і кожній, хто щоденно доводить, Росія не виграє у цій війні. Готуємось до старту вже завтра, другого київського саміту перших леді джентльменів. Ця ініціатива Першої леді України була заснована минулого року і довела, що може направити м'яку силу дружини чоловіків, лідерів, держав для вирішення різних проблем національного і глобального масштабу. Цьогоріч саміт буде присвячений темі післявоєнного відновлення України, і це не просто про відбудову, це про повернення людей, тобто про переселенців, які не мають стати біженцями, про всю необхідну допомогу і реабілітацію для тих. Хто постраждав від війни і про відродження соціального життя в громадах і містах, які були розбиті окупантами? Зокрема, в рамках саміту і на основі нашої державної благодійної платформи ЮНАТЕД-24 вже почався збір коштів на спеціальні реанімаційні автомобілі. Для України не буду зараз розкривати усього, що підготовлено першої леді України та її командою, але відчуваю, що з дипломатичної точки зору це буде потужна подія. Говорив сьогодні з великим другом України Борисом Джонсоном. Передусім про безпеку і оборону співпраці. Очікуємо новий пакет військової підтримки. Відносини між Україною та Британією побудовані на спільних цінностях. І щоб не відбувалося в політиці, зв'язки між нашими країнами і суспільством будуть лише посилюватись. Ввечері підписав черговий указ про нагородження наших воїнів. 180 учасників бойових дій, відзначених державними нагородами, з них 100 – посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за незалежність України. Вічна слава усім, хто воює за нашу державу. Слава Україні!